Як відкрити салон краси і перетворити мрію на реальність, навчали на бізнес-тренінгу у Вонахабі в Ужгороді. Жінкам-переселенкам допомагали у написанні бізнес-плану до власної справи. Так, хочу відкрити салон свій, косметологічний, щоб розвиватися вже самостійно. Так як до цього я працювала тільки в салонах, як найманий працівник, то було дуже цікаво, щоб дізнатися нову інформацію, а потім і всі нюанси, тому що хотіти – це одне, а знати і щось вміти – це вже зовсім інше. То я прийшла за знаннями, які допоможуть мені. Бракує вам знань, досвіду? Так, досвіду по відкриттю самостійного чогось, взагалі нічого, досвіду ніякого немає, а то хочеться дізнатися більше. Я хочу займатися підприємницькою діяльністю, я відкрила ТФОП. Я знаю, що я хочу відкрити салон, я знаю, який буде вєт, яка вєт буде в цьому салоні, тобто чим конкретно буду займатися, не просто там щось. Ось, і я хочу заробляти гроші, щоб зняти приміщення, купити оборудовання, купити всі принадлежності. Це все гроші. У мене нема зараз грошей, бо я трошки постраждала від цих дій всіх. Ну, це не повод пускати руки, бо все буде нормально. Бо в мене є мрія, я знаю, до чого я буду стремитися, я знаю, і я стремлюсь до цього. Що ще можу сказати? Я на старті. Учасниці тренінгу під наглядом фахівця складали реальний бізнес-план салону. Але не просто чергового підприємства сфери краси, а й із соціальною складовою, адже планують обслуговувати і вразливі категорії населення. Склалася така група, ініціативна, можна сказати, дівчат-переселенок, які вже вирішили дійсно реалізувати цю ідею на практиці. Але ще цікавіше – я знайшла їм під цю ідею грант, який ми наразі зараз будемо писати і прописувати бізнес-план. Тобто ми раніше ми думали повчитися писати, а зараз ми будемо це вже писати на готові грантові заявки. Я взяла їм роздаткові і ми зараз будемо заповнювати. Це вже п'ятий офлайн-тренінг Вонахабу у напрямку «Як започаткувати свій власний бізнес та бути успішним». Учасниці протягом 2 місяців навчилися плануванню, реєстрації ФОП, ознайомилися з податками та іншими аспектами ведення справи. Наш хаб – це кар'єрний хаб насамперед, тому ми допомагаємо жінкам, які опинилися в скрутних умовах, в кризових умовах, які фінансово неспроможні. Допомагаємо їм повірити в себе, змотивувати їх для початку. І потім вже допомагаємо або знайти роботу, або перекваліфікуватися, або третій напрямок – це саме про сьогоднішній день – це відкриття власної справи. У нас є такі жінки, які хочуть відкрити свою справу з різних напрямків. Ми їх всіх об'єднали. Координатори Вонахабу вивчили попит серед вимушених переселенців і запланували організувати курси. Зокрема, 20 жінок записалися для освоєння IT-сфери у онлайн-форматі. А офлайн навчатимуть бухгалтерському обліку, кулінарії, кондитерському ремеслу, майстринь індустрії краси тощо.